Так, доброго дня. Я дуже дякую за надане слово, яким би я також хотіла взяти усі переваги навчання та вступу до університету економіки і торгівлі, якому я безумовно вдячна за подаровані можливості, знання. І зараз, закінчуючи університет, я можу сказати те, що бути студентом – це один з дуже важливих етапів життя, в якому людина збагачує себе, людина розвиває себе, людина вибудовує свій шлях у життя, у свідоме життя. Тому вибір, який ти робиш перед цим свідомим життям, а саме вибір університету, це є дуже великою запорукою знань і досвіду, який він дарує. Хочу сказати, що обравши свій університет, а саме свою спеціальність, я відкрила багато можливостей для себе, відкрила той шлях, на якому університет подарував мені дуже важливі складові студентського життя, а саме це знання, це можливості і це людяна підтримка викладачів. Кажучи про знання, які дає університет, я завжди любила мови іноземні, і в університеті я змогла збагатити свою скриньку знань, де саме наші викладачі стали головними моїми наставниками і розділили зі мною свій, безумовно, великий досвід. Зараз я працюю викладачем німецької мови в американській компанії Preply, де я викладаю німецьку англійською мовою, тобто поєднуючи і англійську, і німецьку разом, що є не з легких завдань, бо люди з усього світу повинні розуміти тебе також. І це є моєю основною метою – донести ці знання іноземцям. Університет дає, безумовно, величезні можливості. Вже на першому курсі я відкрила для себе світ, побачила Піднебесну, проходячи стажування в Китаї, де я також познайомилася з величезною кількістю людей, що вибудовує ланцюжок і професійний, і ланцюжок друзів, і вибудовує цим самим твою конкурентну спроможність. Також моя спеціальність філологія послугувала для мене величезною допомогою у перебуванні в Німеччині влітку, де я не боялася використовувати свої знання і цим самим підкріплювала та збагачувала їх ще більше. І переходячи до спектру підтримки університету, я можу сказати, що неймовірно налагоджена система дистанційного навчання та підтримка викладачів – це безумовна перевага університету. І дуже важливо, коли успіх студента і коли щастя студента небайдуже для викладачів. Тобто, коли викладачі зацікавлені в тому, щоб студент був задоволений своїм навчанням. Цю перевагу треба безумовно брати до уваги, тому що не хочеться вступати в університет, де ти нікому не потрібний, де ти відчуваєш себе, знаєте, ось ця зверхність викладача до студента, яка існує у багатьох, я знаю, університетах України, її тут немає, бо викладач – це, безумовно, твій друг у обличчі професіоналу, який залишається з тобою поруч. Тому, беручи всі ці переваги до уваги, я визнаю, що мій вибір, зроблений мною 4 роки тому, залишається правильним і до сьогодні. Я дуже вдячна за вашу увагу та за надане слово.